У Сумах до річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну пройшов марафон спротиву під гаслом «Ми не зламні, ми сильні, ми вільні». Протягом дня містяни могли взяти участь у благодійному ярмарку, відвідати виставку, придбати картини місцевих художників та побувати на вечорі спогадів. Всі зароблені під час марафону гроші пішли на підтримку ЗСУ. Деталі в сюжеті. Марафон розпочався з ярмарку на підтримку Збройних сил України. Його організатори говорять, що він відбувається не вперше, але незмінно користується успіхом у містян. Вже в нас ярмарок розпочався, брали участь в цьому ярмарку містяни. Вони мали змогу придбати собі як і продукти харчування, це випічка, так і роботи ручної роботи, це хедмей. Маргарита Доценко – учениця студії образотворчого мистецтва. Під час марафону представила свою першу персональну виставку під назвою «Кольори моєї батьківщини». У роботах юна художниця використовує яскраві кольори, оскільки саме з такими барвами асоціюється Україна, каже мисткиня. Мої роботи тісно пов'язані з Україною. Наприклад, є картина Івана Купала, є картина про маки. Дуже багато картин у мене є про природу, про натюрморти є у мене також. Цим самим я просто хотіла показати, як я бачу нашу країну. 9-річний Ілля Отрошенко на марафоні презентував свою першу книгу «Велика лісова пригода», захоплюючу історію про звірят, які вирушають у пригодницьку подорож лісом. Молодий письменник вирішив подарувати хворим дітям. Після презентації половина накладу видання поїхала до київської лікарні «Охмадит». Взагалі почали писати історії, коли мені було 8 років. Тоді ми часто розповідали вдома страшні історії, я якось вирішив вилити свої думки на аркуш. Зараз розумію, там було багато різних недоліків, але батькам сподобалось. Велике їм за це дякую. Ну, я продовжив писатись, прочитав в класі, діткам також сподобалось. А згодом в мене з'явилось, але спокій мене не полишила думка написати історію про мою найулюбленішу іграшку – кабанчика Кабанковича. На завершення марафону відбувся вечір спогадів. Сумчани згадували перший день війни. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».